Олег Ляшко, Радикальна партія. На Великодні свята кожен з нас, згадуючи ті муки, які Господь переніс, перемігши смертю, смерть поправ, кожен з нас сподівається на диво, на відновлення, на нове життя. Президентські вибори, результат на президентських виборах, феноменальний результат, об'єднання країни. Це сподівання цілої нації на диво. Диво змін, диво відновлення, диво відродження, диво становлення нашої рідної країни. Найкраща, найпотенційно багатша, найпотужніша, наймасштабніша країна в центрі Європи переживає, можливо, найгірші часи за час існування української нації. На родючих чорноземах, з великою нацією, з освіченими людьми, з працездатним народом живемо гірше всіх. Зарплати в Молдові сусідній уже вищі, ніж в Україні. Тому що вся економічна політика, яку проводили за останні 30 років всі влади, перетворили Україну на сировинну колонію, на постачальника дешевої робочої сили і сировини. Україна, де не проводилася політика українства, політика відновлення національних цінностей, політика поваги до рідної мови, до рідної культури, до рідної церкви, сьогодні платить кров'ю своїх найкращих громадян, захищаючи території на Сході, тимчасово втративши півострів Крим. Президентські вибори, які відбулися, кредит довіри, який дали громадяни новообраному президенту, це надзвичайно великі виклики. Бо так, як ти отримуєш величезний кредит довіри, так само ти можеш отримати величезну ганьбу і величезне відторження, якщо не виправдаєш довіру громадян. Пану Зеленському я б поспівчував би щиро, тому що ті виклики, які стоять перед ним, як перед новообраним президентом, важко уявити, як він з ними буде справлятися, не маючи необхідного досвіду знань, багажа зв'язків, фундаменту освіти і всіх інших необхідних якостей. Але сподіваюся, що є в Зеленського це прагнення змін, яке треба реалізувати для того, щоб не обманути людей. Критерії, за якими громадяни визначатимуть ефективність нового президента, очевидні для всіх. Відновлення миру, зростання економіки, подолання бідності. Коли я бачив вчора повідомлення пана Зеленського, що він поїхав відпочивати у Турцію, бо дуже втомився і останні 4 місяці не відпочивав, я хочу йому сказати, що на президентській посаді він буде втомлюватися ще більше. Бо президентська посада вимагає 24 години роботи на добу. Без секунди відпочинку. Ні вдень, ні вночі. Коли команда пана Зеленського розказує мені, що, мовляв, він ще не пройшов інаугурацію, тому він не повинен реагувати на рішення Путіна про видачу російських паспортів на Донбасі, на інші важливі події. Я з цим категорично не згоден, тому що закон дає час новообраному президенту до інаугурації якраз для того, щоб війти в курс справ. І новообраний президент зобов'язаний щодня до інаугурації проводити інтенсивні зустрічі з керівництвом Міністерства оборони, Служби безпеки, Міністерства закордонних справ, розвідкою, для того, щоб повністю війти в курс справ, для того, щоб одразу після інаугурації не витрачати час на навчання, на експерименти, а діяти рішуче, твердо і впевнено, коли маєш стратегію і план дій. Я застерігаю президента новообраного Зеленського і його команду від антиконституційних можливих рішень, на які їх штовхають. Бажання отримати все і зразу може зіграти злий жарт. Люди обрали Зеленського президентом з надією на те, що, на відміну від Порошенка, він дотримуватиметься Конституції і законів України. Порушення Конституції і законів України, під якими б приводами це не відбувалось, і з якою б метою це не декларувалось, це не скасовує факту порушень Конституції, а значить зневагу до українських громадян. Українці заплатили дуже високу ціну за те, що мали влади, які ігнорували Конституцію і закони України. Нова влада повинна бути підзвітна перед громадянами, підзвітна перед законом і перед Господом Богом. У ці великодні дні я сподіваюся на мудрість українського народу і новообраного президента заради сили України і добробуту України. Дякую. Запрошую до слова народного депутата Єгора Соболєва.